медична клініка Міжнародного гуманітарного університету починає розширяти свої кордони. Наразі проректор з научно-медичної роботи В'ячеслав Полясний разом з співробітниками клініки організували приймальне медичне відділення прямо в штабі Української морської партії Сергія Ківалова в Білгород-Дністровському. Ініціативу розвивати систему охорони здоров'я підтримав і лідер Української морської партії Сергій Ківалов. Сьогодні ми в рамках нашого візиту по серії візитів по районам Білгород-Дністровський проведемо консультування всіх, хто к нам обратився, проведемо електрокардіографічне дослідження, давлення, проведу консультацію для того, щоб вирішити в послідовому необхідність в томільному ліченні. Якщо хтось буде нуждатися, ми проведемо безплатне ПЦР-исследование. Это инициатива почетного гражданина города Одессы Сергея Васильевича Кивалова. Бажаючих проконсультуватися з В'ячеславом Полясним виявилось достатньо багато. Люди стояли в чергах, але дотримувались правил карантину. Паралельно з оглядом працівник клініки Міжнародного гуманітарного університету робив кардіограму. Результати вже направили до Одеси, та за кілька днів пацієнти дізнаються висновок спеціалістів. Дело в том, что я очень благодарна, что партия привезла этих врачей, потому что у меня по здоровью там проблемы, позвоночник там и, ну, такое, ноги болят. В нашем поликлинику я обращалась, меня как бы не приняли. Я благодарна этим людям, они сразу мне все объяснили, записали мне на бесплатную консультацию в Одессу. Також проректор відвідав декілька інфекційних лікарень, які наразі потребують допомоги більше, ніж хто інший. Адже ситуація з COVID-19 в Білгород-Дністровському районі є критичною. Недостатньо препаратів та ліків, а допомоги від місцевої влади немає. Люди повинні оплачувати лікування за власні кошти, що обурює місцевих. Навіть мітинги проводили, але лікарі зізнаються, вирішення даного питання не в їх силах. Тому що у нас фінансування поки що немає. Договор ми заключили, контракт підписали, пакет подписали, а денег нам пока что не пришло. Ни на зарплату, ни закупку медикаментов, ничего мы пока что, к сожалению, это сделать не можем. Больные покупают медикаменты сами. Підтримка приватних осіб. Ось як виживає Шапський інфекційний філіал Центральної районної лікарні Білгород-Дністровського. Наразі тут проводять ремонт, міняють вікна та ремонтують на сучасний лад декілька палат для людей з коронавірусною інфекцією. Мы сейчас находимся на территории филиала, Шапского филиала Центральной районной больницы Белгород-Дністровского района. Вы видите, что сейчас в самый разгар пандемии проводятся ремонтные работы в инфекционном отделении. Эти работы проводятся, к сожалению, не за счет бюджетных средств, а за счет инициативы частного лица. Весной нам сделали ремонт в этой одной палате. Там стоит аппарат искусственной вентиляции. Там подведен кислород. И еще в одной палате есть кислород. У нас есть кислородный концентратор. В перспективе обещают нам закупить еще кислородные концентраторы. На данный момент вот проводятся работы по замене окон. Нагадаємо, штаб Української морської партії в Білгород-Дністровському активно працює та вирішує проблеми місцевих громадян. Представники партії розповідають, що набрали дуже сильну команду професіоналів, яка діє та готова до політичних перегонів. Наразі основною задачею є протидія COVID-19. Мы набрали очень сильную команду, которая идет и в горсовет, и в облсовет, и в райсовет от нашей Украинской морской партии в нашем городе. И у нас представляют морской партии все слои общества, разные люди разных специальностей. Есть и юристы, и предприниматели, и педагоги, и медики. У нас такая сильная команда, что и с таким лидером мы точно и победим, и сделаем очень много для Белгород-Дністровського.